У Феодосії, яку минулої ночі атакували Збройні Сили України, спалахнула іще одна цистерна. Горить і досі. Окупанти запевняють, ситуація в них контрольована. Утім, людей усе ж із навколишніх населених пунктів евакуювали. Що на цей час відомо про видовищну бавовну у тимчасово окупованому Криму, знають мої колеги. Гаряча ніч у тимчасово окупованій Феодосії. Напередодні близько 5 ранку вибухнуло на морському нафтовому терміналі, найбільшому в Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які забезпечували потреби російської армії. Такі взриви попали все-таки мені в цю базу. Окупаційна влада та Міноборони країни-агресорки стверджують, цієї ночі збили 12 безпілотників над Кримом. Натомість місцеві жителі кажуть, не чули роботи ППО. Пізніше Радіо Свобода опублікувало супутникові знімки, які вказують, що з осені 2022-го термінал прикривала система «Панцер». Але це не допомогло. Над об'єктом спалахнуло одразу три вогняних стовпи. Загасити полум'я марно намагалися протягом доби. Ось як видовище описали пропагандисти окупаційного телеканалу. Видно, що топливо. Видно, що паливо в ємності ще більше половини. Воно витікає і одразу ж горить, подібно до вулкану. Як передають місцеві телеграм-канали, близько 9-ї вечора зайнялася ще одна цистерна. Разом із тим, за повідомленням окупаційної адміністрації, загиблих і потерпілих немає. Близько 300 мешканців з навколишніх будинків евакуювали. У місті запровадили режим техногенної надзвичайної ситуації муніципального масштабу. Через пожежу зупиняли залізничне сполучення, а автотранспорт пустили в об'їзд. Російські чиновники поспіхом запевняють, загалом ситуація в нормі і не призведе до дефіциту пального. Натомість в українському генштабі кажуть, вражено важливий об'єкт загарбників. Завдання виконано підрозділами ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони України. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають. Далі буде. Це не перший удар по Феодосії цьогоріч. Однак під час атаки навесні пошкодження були меншими. Цей наліт продовжує серію успішних операцій ЗСУ проти великих нафтобаз на території окупантів упродовж останніх місяців. У серпні українські безпілотники вразили об'єкти в Краснодарському краї, а також двічі вдарили по сховищах пального в Пролетарську Ростовської області. Горіло епічно упродовж 10 днів. Полум'я знищило близько 20 цистерн з пальним. Ба більше, після прильоту спалахнув нафтокомбінат «Атлас» в Кам'янському районі, це теж Ростовщина. Загалом від початку року ЗСУ атакували нафтопереробні підприємства та інфраструктуру на території Росії та в окупованих Криму і Луганську щонайменше 65 разів. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».